Шануймося, вельми шановне товариство. Рада бачити вас у моєму затишному і безкомпромісному аудіопросторі. Ну що, готові розібрати по кісточках черговий соковитий міф? Заплющіть очі і уявіть. Тотальна повальна відпустка. Такий загальний масовий релакс усього живого навколо, коли моречко ніжно лиже засмаглі п'яти, а в голові панує блаженна порожнеча. Красива картинка, правда? Але спробуйте закинути цей шаблон українцям, і ви можете почути у відповідь абсолютно кардинальні речі. Останні роки нас залізобетонно навчили. Українське літо – це не тільки про байдикування на диванах, це 3 місяці безперервного ціннісного марафону, коли червень, липень і серпень буквально залізобетонно, тобто безумовно і безповоротно, зшиваються з нашою кровною ідентичністю. На більше нецікаві формальні червоні дні в календарі. Якщо хочете збагнути, чому нас не здатна зламати жодна мілітарна машина світу, вам доведеться розкусити наше літо. Почнемо з червневого запливу. 28 червня – День Конституції. У деяких західних демократіях цей документ мирно припадає пилом на полицях національних архівів. Поважно, нудно, академічно. Судові клерки гортають його хіба що під час марудних засідань. Нудно ж, правда? Проте в Україні ухвалення основного закону у 1996 році перетворилося на такий екшен, перед яким тьмяніють голлівудські блокбастери. Це єдине свято, яке прописане окремим рядком, тобто юридично і чітко зафіксовано, безпосередньо в самому тексті основного закону. Але як драматично його народжували. Депутати рубалися до хрипоти цілу добу безперервно. Атмосфера була настільки наелектризована, що доля суверенної держави висіла на волосині. Нарешті, о 9:20 ранку, виснажені і здичавілі від недосипу політики ухвалювати закон спромоглися. Сьогодні наша Конституція показує неймовірні зуби. У ній закладено фантастичний унікальний запобіжник – такий надійний юридичний механізм, який унеможливлює внесення будь-яких змін в умовах воєнного стану, щоб ніхто під шумок хаосу не перекроїв країну під себе. Ба більше, пристрасть до свободи у нас генетична. У 1710 році наш гетьман у вигнанні Пилип Орлик прописав речі, що випередили свій час. Правитель не має права судити одноосібно. Перетинаємо екватор літа і заходимо в липень – День державності. Чужа пропаганда роками ліпила міфи, нібито ми з'явилися нізвідки у 91-му році. Боже, яка ж це суцільна нісенітниця, повне, абсолютно безглуздя і абсурд. Нинішня Україна – це пряма спадкоємиця, тобто легітимна історична продовжувачка середньовічного Києва. Коли князь Володимир хрестив Русь, це був грандіозний геополітичний крок і свідомий вибір на користь Європи. Наше коріння сидить у землі глибше, ніж дехто може собі уявити. Ну і фінал. 24 серпня. День Незалежності. Іронічно, але первісно ми святкували його в липні, аж поки радянська система не почала остаточно тріщати по швах, руйнуватися і тріскатися від власної гнилі. Тоді ми перенесли дату на кінець серпня, залізобетонно зафіксувавши свій суверенітет. Раніше цей день сприймався як привід узяти додатковий вихідний, але сьогодні ми чітко усвідомлюємо – ми святкуємо факт свого фізичного існування. І жоден бліцкриг не спрацював. Ворожий план швидкої війни з тріском провалився. Як ви думаєте, чи здатне правове підґрунтя, закладене ще 300 років тому, реально впливати на менталітет сучасного суспільства? Чи може це просто красива історична романтика? Діліться своїми міркуваннями. Дякую, що пройшли цей глибокий лінгвістичний шлях зі мною. Шануйте мову, любіть історію і нехай щастить! До нових ефірів! Па-па!